працював у вільний час від навчання. Поліція затримала 19-річного студента за підозрою у торгівлі наркотиками. Хлопець під чужим ім'ям отримував їх на пошті, розфасовував у менші партії і так само відправляв їх посилкою. За підробіток підозрюваний щотижня отримував кілька тисяч гривень. Затримали студента на вулиці Семена Палія, коли він повертався додому з пакетом амфетаміну. За місцем проживання правоохоронці вилучили ще пів кілограма канабісу, 100 грамів амфетаміну та ваги. Слідство триває. Юнаку загрожує від 4 до 8 років за ґратами.